Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную подивитись цікаві ворота від пана Романа з Дніпра. Ворота «Бразильська система», величезних розмірів, 5,63 на 2,75 висоти. Дуже цікаві ворота. Загалом цей замовник дуже креативний і ще зробив дуже цікаві ворота гармошка з каліткою, яка не має порога. Це буде наступне відео, яке я викладу на канал. Дякую пану Роману за надані відеоматеріали. А вам гарного перегляду. Ось так виглядає комп'ютерна модель. Ворота дійсно величезні. І зараз пропоную подивитись їх в реалі, які вони вийшли. Так, наш захоплений гараж. Відео обіцяв терміново, саме тому ж знімаємо в такому хламі. Так, у нас є система замків на воротях. Ось ми запускаємо регулятор напруги. Нічого складного. Це гармонь відкрита, це закрита, відкрита. Там у нас механізми. Юр, показуй зараз. Так, ось у нас привід від автомобільних замків. Закриваю. Ось закривається, що куди заходить. Відкрилось. Там у нас в чотирьох містах фіксація в одному краю, в іншому. І знизу дві. І далі вже контрольний. Навірняка. Бандіта, обічно щекул, і ніхто не зміняв. Щекулда у нас відкривається. І ворота підіймаються. Так, і ось люк лежать. Ця вся історія відкривається. І так само легко воно закривається. Десь кілограм 10-15 зусилля прикладаю. Все у нас так легко виходить завдяки механізму. Це у нас противага. Противага і роликова система. Так, наша противага. Закриваємо її ворота. Дивіться, як вона компактна, там собі ходить. Собі, все. Відчиняй. Ну, вона в шахті в своїй йде. Давай, давай, опускай. Ова. Ну, тут ми зробили технічний виріз для того, щоб встановити противагу. Бо по-другому швалір ми її не могли завести, бо у нас тут є особливості конструкції, ми все мінімізували. Ось все притих, дивіться. Тут у нас труба металева, тут у нас швалер металевий, не пластиковий. І шум мінімальний, тобто не чути, як у нас метал об метал шкрегоче. Тут все у нас чудово. Противаги йдуть вверх, ворота зачиняються. Противаги йдуть вниз, ворота відчиняються. Тут нам допомагає наш рычаг. За система. Ось противага пішла вниз. Ну, дивіться, двома пальцями тяну його вниз просто. Тут тягнути треба трохи важче, коли із середини. Коли вже давиш знизу, то легко. Так само, як я не знизу легко. І можна закривати як жодного угла відкривати, так і посередині, так і з другого угла. Тут у нас різниці немає, де ми відкриваємо. Це у нас все завдяки центральному механізму. Вгорі.
у нас труба. Видно їх? Да. Труба. Труба синхронізатор. Оце у нас труба. З'єднує наш ричаг воріт. І завдяки їй у нас на всю площину, на всю довжину відкривання йде рівномірно. Дивіться, у нас ми чуть-чуть тільки двигаємо, і труба прокручується на міліметри. А цих міліметрів вистачає для того, щоб ворота відкрилися на 15-20 см. І це нам дає синхронність. Синхронність, нема ні перекосів, ні переломів, нічого, ні заломів. До речі, зараз у воротах бразильська система використовує не просто втулки, як були на прикладі у Романа, а підшипники в корпусах. Бачите, вони кріпляться і на воротах, і на рамі. І вал вже насаджений в ці підшипники, і воно ходить загалом без всякого скрипу, дуже легенько. Це набагато приємніше, скажімо так, воно працює. Ось піднімаємо ворота. Ось таким чином. Потім система далі. Тут іде у нас центральна вісь. Центральна вісь іде на підшипники. Юр, покажи підшипник. Ось у нас підшипник. Ось буде внутрі. Дивіться, по-правильному краще, напевно, зробити, щоб був мінімальний зазор. Я робив зазор, хотів зробити його безшумним, хотів наклеїти сюди, зараз так називається? Силікон. Силікон, точно є, спасибо. Хотів наклеїти силікон, але силікон ніфіга не держиться. На метал силікон не клеїться, тому це фігня, і не думайте. Тому я робив зазори сюди на 2 мм вліво, на 2 мм вправо, здається більше на товщину силікону, не пам'ятаю точно. І за того в мене трохи тут, ось, можете, є великий шар. То якщо буде щось змінювати, то я буду доварювати, але поки все було окей. Один нюанс, коли йде закривання механізму, тоді в мене ворота не додавлювалися сюди впритик. Прийшлось тут наварити пластинку шину, і тепер в мене ролик як заходить, тоді придавлюється сюди впритик. От і все. І така сама фішка, приварили ми зверху, щоб там плотно ставало. Ну а тут нюанс, який є. Хотів обманути судьбу, але не вийшло. Тому так ми і вийшли із положеного. А для безшумності на підшипник слід робити обойму. А краще всього їх робити з коліс від Рокли. Вони поліамідні, дуже легко обробляються токарним станком. І це найкраще рішення сюди. От сюди. Далі. З надвору ми обшили це все гарненько коробом. Ось такий у нас короб. А це у нас наша труба йде. У нас здається, як воно все йде з надвору. Так, здається, як воно з надвору виглядає. Ось так у нас працює ричаг. Я його опускаю вниз. Там у нас йдуть троси. Дивіться, як вона. Ова! І закрилася. Так, і тепер покажу, як у нас виглядає все з надвору. Дивіться, ворота можна відкривати вище. Видно за сенсором? Да. А дивіться далі, щоб я думаю нормально. Ось так, якщо ви зробили розчаст, то буде нормально діляти, то у вас кувата. Так, щілина у нас поверху її майже не видно. Там десь буквально 3-5 см зазора. Ну, завдяки там речагові, якщо правильно її виставити, може десь я протупив, не знаю. Можна зробити його менше, то його. То треба ще розібратися. Тут робиться, так і не зробили хазяїн хороший, робиться вірьовочка, пічка, як кажуть, і вона стикнеться. Поки у нас готовий сухий, тому повезло. Все, ось одним пальцем.
показував перед цим. Ось от, легенько над долею. Спідниця відкрилася. Тож пропоную замовляти розрахунки та комплектуючі і швидкісні бразильські монтори для підйомних воріт «Бразильська система». На сьогодні я вже зробив надійний канал поставки з Бразилії цих моторів. В нас таких немає. І їх перевага – то, що вони реально швидкісні і потужність дають до 350 кг ваги воріт. Мотори трьохфазні. Їх можна зробити і на дві фази. Звертайтесь, робіть замовлення. Дякую за перегляд. Всім удачі!